Масштабна пожежа сталася ввечері 15 березня в металургійному районі. Горів склад лісоматеріалів на першому поверсі двоповерхової будівлі. На ліквідацію надзвичайної ситуації виїхали рятувальники, обійшлося без жертв. Проте гасити палаючу деревину було украй складно. Локалізувати полум'я вдалося о 20:30, а повністю загасити пожежу лише о 2:46. Гасіння пожежі ускладнювалося значною пожежною навантагою приміщення, високою температурою та задимленістю.